Отут на Поділлі, у рідному краї, де річка, що зветься, як Бог протікає, гуляють весілля, музики троїсті, пісні виплітають такі голосисті. Чути ген-ген. Ой, сусіди голубонькі, йдіть нині ви до мене. Будемо мед вино пити, каравай будемо місити. Як місяць. І випікають коровай у селі Колом'я Славутського району. Дивіться вже зараз у виконанні творчого гурту цього села керівник Любов Свєцька. Хай Бог благословить. Пане старосто, дозвольте коровай замісити. Бог благословить. Пане старосто, дозвольте коровай замісити. Пісню співайте. Розчинять коровай. Валя булочку взяла. Давайте. Кума. Де моя кума? Дійсно. Поїшла я та й на Щоб
Скоріше відберіть на форму. Давайте, ну я подушечку підложу. Ставте, ставте. Ой, сходь наше тісто, що було в ножвах тісно, було тісно, тісне. А де ця весільна мати наша? Хай розділить тісто на коровай. Біжу, біжу. Що це? Беріть на форму, дівчата, мастіть. Так, почекайте. Нехай на форму, форму, мастіть форму. Беріть на полосочки вже. Валя, давай. Форму мастити. Так, Романі, сіжу колосочки, щоб були щасливі мої діти. І сиплю копійки, щоб були багато. Аля, беріть підошву робіть. Катя, беріть ну, парочку для молодих. І обручик на коровай зробіть, дівчата. А ми, кума, і давайте ну, шишечки без гренько. Наша піч григотче, коровою ходже, а при пічу посміхається, коровою дожидається. Ой, котю, би старосто, Давайте. Де лопата? Що буде? Що не буде? Ну, нічого.
такий гарний коровай удався. Ой, дякую за коровай, який гарний удався. Невмирущими чарами віє від наших обрядів і звичаїв. Вони зворушують уяву і почуття дітвори та дорослих. Дбайливо передані із роду в рід нагадують нам про минуле і свідчать про силу традицій українського народу. Зараз вашій увазі випікає коровай народний аматорський ансамбль народної пісні «Джерело» Новоселицького сільського будинку культури Полонського району. Керівник Тетяна Чумак. Сьогодні будемо випікати коровай. Я вже й запросила коровайничок сусідок наших. Ну, десь заварилися. І на коровай йдемо, муку яйця несемо, ще й рожа біє квіти, що влюбили сьогодні. Доброго здоров'я. Проходьте, жіночки, ми вже й заждалися вас. А ось і тісто, ще з вечора розчинене. Тепер будете місити коровай. Беріться до роботи. Звичайно. Звичайно, гарний коровай. Ось водичка, будете руки мити, тирати. Зараз я вам фартушки дам. Фартушки чіпляйте. І по два полосочки, щоб моїм діткам було життя хороше. Пані старості, пані пристарості, благословили пити, гуляти, благословіть для молодої коровай замісити. Раз, другий, третій, і всі три рази заразом. Хай вас Бог благословить. Благослови, Боже.
я вам гречки підсиплю. А ще трошки сметанки, щоб гарніше було. Дві квіточки на стіні.
не перше. Кажіть, вона закопала. Ой, давайте, давайте, я коровай не перебився. Зробимо, я і по черешки, і по ціпочка. Зараз ми поділимо тісто і будемо виробляти коровай. Коровай. Коровою раю я тебе вбираю, рожевині квіти, щоб любили листі. А ви, жіночки, несіть коровай парі. Хто розчиняв, несив тісто, той парі несіть. А ви, жіночки, на двір не виходьте, дверима не стукайте, щоб нам коровай не спав. А п'ятниця починальниця, а п'ятниця починальниця, а субота коровайниця, а неділю саме весілля, понеділок пити гуляти, а вівторок сватів збирати, а